кандидата. На сьогоднішній день наша команда спрацювала таким чином, що в нашому розпорядженні є вже більше 100 прізвищ осіб по всьому окрузі, які здійснюють збір прізвищ, приходять до людей, люди навпроти свого прізвища ставлять підпис, і людям обіцяється по 150 гривень перед виборами, за декілька днів до виборів. Я сьогодні готовий озвучити частину цих прізвищ із мене. Сокирянський район і Хотинський район – це особи, які підозрюються в тому, що вони умисно, цілеспрямовано приходять до своїх односельців, пропонують за декілька днів до початку виборів 150 гривень і пропонують розписатися про те, що вони готові. Зараз я надам Олексію, він вам чітко продиктує всі прізвища. Ми з метою публічності, щоб не говорили, що це якась піар-акція, це є насправді перший крок до кримінального злочину. Ми, я думаю, хоч давайте 24-25 продиктуємо на одному листочку. Більше ми поки не будемо надавати, тому що всю інформацію, всі докази, які в нас є, всі прізвища, всі відеофакти, всі фотографії, які зроблені нами, ми будемо передавати голові Комітету виборців України Олександру Черненку. Він, в свою чергу, передасть ці документи в Генеральну прокуратуру. Прошу Олексію озвучити, я далі продовжу. Сокирянський район. Пастушок Іван Васильович, це колишній фізрук, який працював в школі. Кремінська Галина Григорівна. Я вам дам весь копію коробки. Ми потім позалишаємо, направимо в електронному вигляді, якщо потрібно. Собко Галина, Лиса Галина Іванівна. Говори, хто коротко, але не розчепково. Дайнега Михайло Васильович, це директор базару в селі Романківці, Сокирянського району. Журжій Надія Петрівна, контролер на базарі в селі Романківці. Сима Колена Васильівна, дочка контролера базару в селі Романківці. Гуцул Бурдейна Оксана, вчитель в селі Романківці. Карабара Валентина, це колишня медсестра. Крикова Людмила Васильівна, безробітна, село Лопотів. Шостак Микола Петрович, завідуючий клубу в селі Василівка Сокирянського району. Біжан Микола Миколаївич, син секретаря сільської ради в селі Васильівці. Головата Тетяна Федорівна, поштарка в селі Васильівці. Мегєра Юлія Петрівна, поштарка, дочка землевпорядника в селі Васильівці. Кушнір Любомира, поштарка в селі Васильівці. Зелена Світлана Іванівна, продавець в магазині в селі Розкопинці. Руснак Лідія Михайлівна, депутат Сокирянської районної ради. Крижанівський Михайло Іванович, депутат Сокирянської районної ради. Пецеля Світлана, дружина водія голови Сокирянської районної адміністрації. Це особи, котрі по Сокирянському районі. Хотинський район. Баратинський Андрій Анатолійович, депутат Хотинської районної ради, вчитель Долинянської школи. Парашук Олеся Анатоліївна, працівник управління соціального захисту Хотинського району. Ротар Анатолій Петрович, пенсіонер, колишній працівник міліції. І Малий Анатолій Васильович, вчитель школи, член дільничної комісії. Шановні, оце є частина цих людей, цих прізвищ, які нами встановлено, які підозрюються в тому, що завдяки своїй роботі вони назначені, призначені так званими десятниками. Кожен з них має зібрати 70 людей в своєму селі, які мають розписатися і мають отримати перед день виборів чи перед декілька днів перед виборами по 150 днів. Специфіка їхньої роботи також така, що вони, ці десятники, працюють тільки в своєму населеному пункті. Ми вам покажемо відео, що наші люди підходили, пропонували, вони зразу відправляють до людей, які відповідають за те чи інше село, і працюють з ними. Тобто, щоб був візуальний контакт, і щоб це розуміло, що це їхня людина з їхнього села і знайома. От, наприклад, ми візьмемо факт по Руснак Лідії Михайлівні. Вона депутат Сокирянської районної ради, вона опрацьовує свій округ. Є фотографії підписних листів, де кожен з них має зібрати 70 підписів людей, які готові продати свій голос за 150 гривень. В чому вони зацікавлені? Зацікавлені в тому, що кожен з них отримує від 2,5 до 4 тисяч гривень за ту ж роботу, яку вони проведуть.
Але я хочу зараз до цих осіб звернутися. Є преслед, що коли щось піде не так, вони залишаться крайніми. Що будуть порушені кримінальні справи за фактом підкупу виборців, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Тому що вони напряму контактують з людьми, і людьми будуть люди будуть свідками по цій справі, люди особисто, до яких вони приходять. Як ви бачите, це не є найбідніші люди. Це є ті люди, які мають відношення до соціальної, до бюджетної сфери, колишні або діючі. Також я хочу вам повідомити, що майже 50% сільських голів в цьому окрузі організовують прямий підкуп. Також в мене є інформація, що наш губернатор пообіцяв своєму керівництву, що по Чернівецькій області буде 4-0 по мажоритарних округах. Так і було сказано, 4-0. От. Також хочу вам ще повідомити, всім дуже цікаво, як це буде відбуватися, коли люди взяли гроші, як це проконтролюють. У мене є також повністю інформація, як це буде відбуватися. В день виборів ці люди, як ви бачите, що тут навіть серед цих осіб, які здійснюють прямий підкуп, є члени дільничної комісії. Члени дільничної комісії, які війшли по жеребкуванню. Людина, яка взяла кошти, перед день голосування приходить на виборчу дільницю, відмічається, їй дають бюлетень. Вона заходить в кабінку, ставить бюлетні відмітку, з відкритим бюлетнем виходить, тримає напроти відмітки палець, а навколо урни стоять спостерігачі і члени ДВК, які нібито слідкують за законністю голосування біля урни. Серед цих осіб, як ви розумієте і бачите склад сьогоднішніх дільничних комісій, будуть ті люди, тому що будь-яка дільнична комісія проголосує своєю більшістю, яка потрібна. Ось такий, отаким чином виходить, тримає палець біля потрібного прізвища, де є відмітка, і відкритому вигляді кидає урну. От таким чином буде здійснений контроль. Прямих порушень під час голосування немає. Людина захотіла собі винести відкритий бюлетень. Це його право. Ніхто не може зобов'язати зробити це по-іншому. Також я хочу вам сказати, що я от розповсюдив, коли отримав цю інформацію по всьому окрузі, розповсюдив такі листівки щодо цього, що відбувається прямий підкуп виборців, що це є кримінальна відповідальність, що на їхні паспортні дані і зразки підписів можуть взяти кредити, невеликі суми, на які не потрібно договорів чи довідок з роботи. І почалася провокація. Вже мені дали інформацію по декількох районах, що з суботи від імені Панчишина приходить чоловік з жінкою і пропонує 150 гривень. От таку провокацію мені вирішила влаштувати. І тому я акцентую і закликаю, звертаюся до всіх мешканців, всіх громадян нашої держави, нашої області і мого округу, не продавати свою совість, не продавати своїх дітей і майбутнє своїх внуків за 150 гривень. Тому що вибори пройдуть, а на совісті залишиться осадок, що вони взяли цих 150 гривень і продали своїх дітей і онуків. Хочу вам інше ще наступне повідомити, також досить жахливу картину. Таких десятників в цілому окрузі, по моїй інформації, є близько 700 людей. Також в мене є інформація, що вони вже отримали по 10 тисяч гривень, щоб починати роздавати тим людям, які поставили свої підписи. Але я надіюся, що завдяки моїй листівці, увага, небезпека, люди відмовляться. Відмовляться від того, що вони підписалися, але кошти вони не візьмуть. От така в нас ситуація склалася на сьогоднішній день. У нас є відеофакти. Зараз ми частину тих, які вважаємо допустимими показати, ми покажемо, а решту ми передамо на диск, ми передамо знову ж голові Комітету виборців України Олександру Черненку, і він відповідно передасть їх Генеральному прокурору України. Будь ласка, Олександр.